вчорашньому випуску новин ми розповідали про розгніваних мешканців дому на патріарха Мстислава-1. А обурило людей те, що, нагадаємо, від суботи і до майже 6-ї години вечора понеділка крани у їхніх квартирах залишались практично сухими. За словами жителів, працівники ЖЕКу не поспішали ліквідовувати аварію. Так це чи ні, ми поцікавились безпосередньо у директора обслуговуючого підприємства. Михайло Лучко каже, дізнались про несправність у суботу, якраз коли у них вихідний. А зважаючи на те, що водопровідну трубу прорвало у незручному місці і задіювати потрібно було не одного працівника, то скоріше, ніж в понеділок, полагодити вони не могли. Ніхто не застрахований в цьому, що навіть виникне така аварія, тим більше навіть трісла труба в перекритті, навіть будинку. Водоканал приїхав і перекрили воду. А просто в мене вихідний день був, навіть працівників, люди по селах проз'їжджалися, навіть я б не міг ліквідувати. Мені дзвонили з 1580, я знав цю ситуацію. Ми попросили навіть нашого сантехніка, який був тут вдома, в неділю він вийшов на місце, подивився ту ситуацію і сказав, що там без зварки, без такої роботи неможливо зробити. Що стосується ржавих труб, які учора показували нам мешканці дому, то директор обслуговуючого підприємства запевнив, їх можна замінити, якщо, звісно, на це будуть кошти. А для цього, каже Михайло Лучко, люди повинні своєчасно сплачувати квартплату. В першу чергу там треба поміняти ввод в будинок, що це робить водоканал. Я вже мав розмову із начальником водоканалу, ми написали офіційний лист. Вони постараються десь після Нового року поміняти ввод, для того, щоб ми могли вже далі, по мірі можливості, не по коштах по будинку, будемо міняти запірну арматуру всередині, в підвалі. На рік по цьому будинку на поточний ремонт, це 40 копійок з квадратного метра, 7,5 тисяч на рік. В принципі, на сьогодні в мене дані є по цьому будинку на 1.11, там ще залишок коштів на поточний ремонт є порядка 1000 гривень, залишився. Але на сьогоднішній день в мене дані бухгалтерського, по бухгалтерії, по нарахуванню квартирної плати і по тому, як мешканці платять квартирну плату. Борг на сьогоднішній день на перше складає 4,5 місяці боргу. Також в обслуговуючому підприємстві повідомили, жоден старий будинок не застрахований від такого роду аварій, як у випадку дому на патріарха Мстислава-1, а йому, до слова, уже 55 років.